В ефірі відкритого вечірній прес-центрі з вами Анна Гарбунчук. Тема нашої розмови – як під час війни змінилася сфера IT і як на цю сферу, власне, впливають блекаути і такі постійні режими відключення електроенергії. Тож сьогодні в наших гостях директорка IT-компанії Comparos.ua, учасниця наглядових рад IT-Дніпро Ком'юніті та громадської організації «Активна громада» Ірина Шмідт. Раді вас бачити. Навзаєм, дуже приємно. Давайте почнемо, мабуть, з такого, так, глобалізуємо нашу розмову. Розкажіть, на якому рівні наразі знаходиться IT у світі? Я думаю, що IT у світі також, як і світ, відчуває певну економічну кризу через такий великий військовий конфлікт, війну, яку розпочала Росія. І це дійсно впливає на весь світ. Ми можемо собі думати, що ні, що це тільки локальний такий невеличкий конфлікт. Ні, це великий конфлікт в Європі, і а вже ж це впливає. Також санкції мають свій певний вплив. Тут є і плюси, і мінуси. Що я маю на увазі? Плюси – це те, що ті клієнти, які були змушені відмовитись від виробництва в Росії, вони наразі шукають нові ринки, нових постачальників, да, нових виконувачів по своїх контрактах, і тому вони шукають на тих ринках, які доступні. Тобто ми наразі отримали певну пропозицію щодо контрактів, в тому числі, які ми можемо підхватити від тих компаній, які відмовились від російського ринку. І це на добре, але є також певна кількість умов, які нас обмежують щодо тієї ситуації, яка склалася в Україні, і тих обмежень, які ми наразі маємо. Якщо казати про світ, то дуже багато, ну, тобто з пандемії, да, зберігається оця тенденція нарощування автоматизації і переходу у діджитал всесвіт, всього, що можливо, що стосується бізнесу. А це вже ж є тією самою ціллю IT всесвітнього, яке ми наразі і виконуємо, да, яку ми досягаємо. Тобто це автоматизація процесів в бізнесі, максимально там це і стосується виробництва, це стосується всього, що щодо нематеріального виробництва також. Тобто це всі послуги, консультації, онлайн-освіта, онлайн-заходи будь-які. І це все потребує також уваги IT. А скажіть, будь ласка, чи вам відомо, чи всі українські IT-компанії відмовилися від так загалом співпраці будь-якого зв'язку з Росією, Білорусією? І от ваша компанія, зокрема, чи працювала до 24 лютого, і як зараз? Можу сказати про ті компанії, про які я знаю, так, да, і певні компанії, які є достатньо відомими і значущими на українському IT-ринку. І з моєї точки зору є певна тенденція, коли фактично з лютого, з початку березня, всі компанії ці активно і дуже публічно казали про те, що вони відмовляються від будь-яких стосунків, контрактів з російським ринком і зі всіма тіма компаніями, які є якось асоційовані з російським ринком. І, як на мене, це дало дуже такий потужний поштовх для будь-яких інших компаній невеличких, які також підтримали цей тренд. І в більшості, мені здається, це так і є. Тобто компанії дійсно повідмовлялися від контрактів, від підтримки, від будь-чого. Це вже ж вплинуло на самі компанії, бо у якоїсь кількості це були основні контракти, але це переключило їх фокус на інші ринки, і це також добре, це про розвиток якийсь, да, про намагання встояти в тих умовах, які у нас є. Якщо казати саме про нас, то ми ніколи не співпрацювали з Росією, тобто у нас постійно був фокус на Німеччину та на європейський ринок. Але ми використовували кілька продуктів російських виробників, і а вже ж ми відмовились від них. Я маю на увазі, це в першу чергу фасилітаційний такий тул, який використовується для, як це, організації мітингів, нарад. І ми шукали аналоги, але і згодом я зрозуміла, що вони також пішли з російського ринку. Ну,
поки ми все одно віддаємо перевагу іншим продуктам. Власне, ми також спостерігаємо, що от на ринку стартапів, різних додатків, платформ, через те, що йде відмова від російських, багато з'являються українських наших. Да, можливо, вони ще не на тому рівні, але вони розвиваються і вони стають сильнішими, і це не можемо радувати. Це, скажімо, такий крок, який би міг не відбутися, якщо б не почалась повномасштабна війна. Чи згодні сьогодні? Я згодна, і до того ж, якщо ми беремо вже якісь певні такі великі продукти, які були російського походження, то для стартапів наразі є така певна перевага, тому що вони можуть взяти досвід цих продуктів і переробити його і запропонувати щось більш, я не знаю, мобільне, щось більш корисне, що більш комфортне для використання. І це перевага оцього, як це, маркетингового шагу, да, коли ти виводиш продукт другим на ринок або там ще якимось. Тобто у тебе є можливість навчитись на помилках попередніх продуктів і попередніх виробників. І це на добре. Я так сподіваюся. Звісно. І ще трохи про світові тенденції. Як IT змінює життя в цілому? І на ваш погляд, так, ваш прогноз, як воно може змінитися через років 10? Я тут завжди кажу про такий тезис, що IT – це наш базис існування наразі. Це IT – це все, що навколо нас. Це наше телебачення, це наш інтернет, це наші мобільні пристрої, да, будь-які планшети, мобільні телефони, це ноутбуки, все, що ми використовуємо в повсякденному житті, наші телевізори, да, там приставки. Керування речами через інтернет, я маю на увазі, коли ми можемо включити кондиціонер, коли ми тільки їдемо додому, да, для того, щоб він охолов, або керування там розетками, наприклад, також через Wi-Fi, через застосунок в мобільному. Це дуже потужний наш базис, який вже є невід'ємною частиною нашого життя. І це просто потрібно прийняти, якщо хтось ще не прийняв це. І, а вже ж, це й буде впливати на розвиток нашого життя, тобто IT стає і стало, і вже є великою частиною нашого життя. Але є певні фокуси, куди ми будемо розвиватись, куди буде йти IT. Перший фокус – це те, що населення планети зростає, а отже, все, що стосується обслуговування цього населення, кількості цього населення, буде вимагати ще більшої автоматизації. Тобто це фокус на урбанізацію, коли будуть розростатися міста великі, ще більше. І потрібно бути якось людей всіх, які живуть в цих містах, як це об'єднувати, да, і надавати їм рівні можливості в рамках цього міста. Тобто, щоб транспорт працював ідеально, щоб були всі послуги рівномірно розподілені по місту. І все, що стосується керування міста, це від керування світлофорів до керування, наприклад, тим ж будь-яким освітленням і освітою. Ну, тобто, це абсолютно така діджиталізація, це на добре. Що стосується також такого тренду по зростанню населення, і він буде залишатися надовго з нами, мені здається, допоки ми живемо на цій планеті, це екологія. Тобто все, що стосується екологічних ініціатив, це очищення води, очищення землі, особливо в нашій, да, наразі ситуації, коли ми, на жаль, в 2022 році наша країна стала найзамінованішою територією в світі, і нам потрібно буде щось з цим робити. Не кажучи вже про те, як ми будемо очищувати нашу землю від ракетного палива і таке інше, тобто все, що стосується військових дій, да, і цієї страшної війни, яка на нас впливає. Обов'язково ми будемо казати про те, що буде змінюватись вплив країн, тобто впливу певних країн на Всесвіт, і це також буде таким фокусом, тобто гегемонія наразі великих країн буде трішки відходити, і
буде розвиватися, це мені дуже, дуже близько, розвиватися регіоналізація, так звана, да? Тобто будуть певні кластери, які будуть об'єднані навколо певних бізнесів в конкретній локації, в конкретній місцевості. Це такий великий тренд, який наразі зростає, і це, мені здається, в Україні це було... Великий шаг в Україні був зроблений, коли був прийнятий закон про децентралізацію, і це дало поштовх для розвитку громад місцевих. І оце, мені здається, і буде отим підґрунтям, яке саме Україні, наприклад, дозволить піти в цю кластеризацію бізнесу. Ну, я вже ж там Дніпропетровщина – це місце народження майже всіх великих ретейлів в Україні. І так ми по кожному регіону можемо сказати. А наступний наш фокус буде це те, що через автоматизацію, діджиталізацію буде менше приватності у людей і більше контролю з боку держави. Тобто всі ті дії, які можуть бути або вважатись злочинними, будуть більше підконтрольні державам, да, тобто контролюючим органам. І так, це з одного боку, це не дуже гарний такий момент, саме з точки зору людей, які цінують приватність, але з точки зору контролювання ситуації певними посадовцями, які відповідають за безпеку, наприклад, в місцевості, це буде дуже добрий момент. А вже жити в безпечному місці, в безпечному селищі – це, ну, велика перевага для будь-якої місцевості. Також ми можемо казати про розвиток віртуальної та доповненої реальності, що наразі дуже такий великий тренд вкладає в це, наприклад, корпорація Meta, яка намагається зробити максимальний такий віртуальний простір для існування, тобто вже продається одяг для своїх аватарів у цьому віртуальному всесвіті, не кажучи вже про те, як сильно на нас впливають, наприклад, онлайн-ігри, в які люди можуть грати роками, там, нарощувати своїх персонажів, якими вони керують, і проживати такі певні пригоди, які, можливо, людина не може прожити в реальному житті через там, якісь умови. Да? Також ми можемо казати про те, що у нас є покоління Z, від нього не можна відмовлятись, бо це також є частина нашого, велика частина нашого суспільства, які наразі стають впливовою частиною. І це особливість саме цього покоління в тому, що вони мають менший фокус на накопиченні чогось, і більший фокус на такій свободі пересування, мобільності, таке інше. І це буде розвивати так звану шерінг-економію, тобто коли ми кажемо про якісь взаємне користування певними речами матеріальними, і не тільки, тобто це коворкінги, це каршерінг, тобто оренда машин. Це оренда всіх цих пересувних засобів, як самокати, як велосипеди, це суспільне проживання. І все, що стосується такого суспільного користування, замість того, щоб навіщо мені щось купувати, якщо я це можу орендувати на певний період, і мені цього буде достатньо, бо зазвичай дійсно так і є. Ми дуже багатьма речами в житті користуємось невеличкий проміжок часу, наприклад, ті ж там будівельні якісь інструменти, які ти береш просто в оренду на певний період часу, і тобі не потрібно їх купувати і витрачати купу грошей на це все. Тож, наше покоління Z на нас буде дуже добре впливати, з моєї точки зору, тому що воно призведе до меншого виробництва, але більшого розвитку інших послуг щодо саме оренди і оцього шерінгу. Да. Наступний момент, наступний фокус – це розвиток штучного інтелекту, який буде просто, мені здається, працювати в дуже великій кількості сфер. Це вже є, але також воно буде нарощуватись. Це і якась онлайн-освіта через штучний інтелект в тому числі, тобто починаючи від цього до, наприклад, аналізу великих даних для того, щоб пропонувати найкращі шляхи вирішення тих чи інших певних моментів.
А вже ж тут можна сперечатись про те, наскільки це буде добре чи недобре саме для людства. Ну, є дуже багато теорій, як це може розвиватись, але мені здається, що у людства наразі є всі важелі по регулюванню такого розвитку, і це саме від нашої свідомості, від нашої відповідальності залежить, як ми це будемо використовувати, бо штучний інтелект – це, з моєї точки зору, це інструмент. І як ми його використаємо, так він для нас і буде служити. Якщо казати про наступний пункт, то це розвиток дронів і використання дронів повсюди, от де можливо, в виробництві, в звичайному житті. І, наприклад, ті ж самі мавіки, да, які певний період часу називали весільними дронами, да, тому що зазвичай їх використовували для... коли людина кудись їде, щоб щось зізняти зі своїх пригод, зі свого такого там відпочинку, а також там знімались будь-які івенти, да, якісь добрі такі приємні переживання, там сімейні чи корпоративні і таке інше. Але наразі ми кажемо про те, що буде розвиватись оцей сектор використання дронів таким чином, що вони будуть всюди. Це від доставки до військових, а вже ж необхідностей. І як це все можна швидко поєднати, наприклад, з тим же штучним інтелектом, там, з обробкою big data, коли ми кажемо саме про мілітарі напрямок, да, це те, з чим ми сьогодні також стикаємось дуже, дуже близько, це коли потрібно зібрати велику кількість розвідувальної інформації, обробити її, скоригувати, наприклад, дії армії щодо того, що ми там побачили. Наступний напрямок – це нові можливості людини. Тобто це прокачка якихось роботизованих речей, які будуть допомагати людині. Це і екзоскелети, і протезування, і будь-що інше, що буде впливати на покращення людських саме якихось скілів, вмінь, знань і таке інше. Я думаю, що це також буде дуже-дуже розвиватись в наступні роки. Ще ми можемо казати про біоінженерію, тому що людство у нас буде зростати, кількість людей на планеті Земля буде зростати, і кількість, як це, довжина віку людини також буде зростати, і це буде вимагати певних змін від медицини, а це можна досягати через також застосування IT в медицині, тобто це і біоінженерія, і обробка, знов-таки, великих масивів даних, коли ми кажемо про якісь дослідження, запровадження нових ліків, більш індивідуалізація лікування для певних видів, ну, тобто підстроювання саме під конкретну людину от тих протоколів медичних, які вже є і які мають наразі певний такий узагальнений вигляд, ніж індивідуальний. І мені здається, теж таке важливе, про що сказати, це те, що через такий потужний розвиток інтернету і доступне те, що інтернет став дуже таким всюди і кожна людина має до нього доступ, це те, що ідея медіа дуже спростується, дуже стане такою простішою. Тобто медіа більш будуть відповідати функції передачі інформації, аніж обробки і щось такого виробництва якогось там, як певних новин. Тобто це більш спроститься. Але мені здається, через оцей розвиток і автоматизації, а вже ж буде втрачена певна кількість професій, але замість них ми будемо змушені, я можу навіть так сказати, застосувати свою фантазію, свої творчі навички для того, щоб розробляти те, що не може зробити автоматизований процес або якийсь штучний інтелект. Або, наприклад, для того, щоб придумати, як ми можемо далі розвивати той штучний інтелект чи якось оптимізувати ці наші автоматизовані вже процеси. І мені здається, це така дуже добра, приємна надія для нас, як для людства, бо нам є куди запропонувати наші вміння щодо нашої фантазії і щодо нашого вміння dream big, скажімо так.
Насправді дуже такі грандіозні, да, я б сказала, у вас прогнози, і хочеться, щоб це були все ж таки плани, а так, я впевнена, і буде. А сьогодні кожен українець може працювати в будь-яких умовах, де-небудь, як-небудь, у будь-якій швидкості, мені здається, навіть при стресі і так далі. Ми всі в цьому живемо. Ух, да. Сфера IT – це перш за все, ну, цифровізація, це комп'ютери, це техніка. Як виживаєте ви, коли вимикають світло, і в цілому сфера IT зараз? Я буду спочатку казати про нашу компанію, а потім, мабуть, якось це через це буде зрозуміло, як інші компанії живуть. Ми дуже багато уваги приділяли саме цим різним сценаріям безперервності виробництва. IT на 100% залежить від наявності електричества, так, і наявності роботоспособності нашої енергетичної системи, І, ну, це не можна ніяк по-іншому зробити. Тому що електроживлення живить провайдерів, які надають нам інтернет, електроживлення надає нам можливість працювати через нашу техніку робочу. Що саме зробили ми? А вже ж у нас є Старлінки. Дуже вдячна нашим власникам, нашим партнерам, німецькій компанії Comparus, тому що вони дуже нами опікуються, і вони неймовірну кількість для нас зробили і передали дуже багато павербанків, передали нам кілька Старлінків, передали нам дуже багато інших речей, які ми наразі можемо використовувати для того, щоб постійно залишатись на зв'язку і видавати той об'єм робіт, який від нас очікують наші замовники, для того, щоб, по-перше, виконувати контракти, да, зобов'язання по наших контрактах, а по-друге, показувати, що ми навіть в таких умовах можемо працювати. Ну, мені здається, що наразі кожен українець, який працює, це герой, тому що дійсно намагатись вижити, встояти і ще давати результат виробничий в поточних умовах – це… Ну, це героїзм, я про це не перебільшуючи таке слово. Тому що ми постійно працюємо в стресі, ми постійно маємо щось вирішувати дуже швидко через будь-які ризики, які можуть настати. І особливо я для себе в лютому ставила такий план за будь-яких умов зберегти компанію, і якщо буде можливість, збільшити її, і по факту нам це вдалося. Тому що я завжди думаю, що в тилу знаходяться родичі тих, хто нас захищає, ті, хто у нас на фронті, на нулі. І я не маю жодного права якось зневажити цей факт того, що я можу впливати на людей в тилу. Я можу пропонувати роботу, я можу пропонувати людям гідну оплату для того, щоб вони підтримували економіку країни. І залучати іноземні інвестиції для того, щоб це також впливало на нашу країну. Тому що IT наразі – це єдина, мені здається, сфера, яка залишається у збільшенні, у зростанні, і яка, якщо б не військові дії, мені здається, ми б цього року показали просто чудо економічне, тому що за перший квартал IT-сфера навіть з умови з 24 лютого і березень ми показали результат, який на 43% перебільшує результат аналогічного періоду за 2021 рік. Тобто, ну, це колосальне зростання. Да. І також ми продовжуємо зростати. Наразі, я знаю, є статистика за 10 місяців 2022 року, і IT-сфера показала зростання майже на 10%, там 9,9% йде. Тобто ми зростаємо все одно, ми адаптуємось, виживаємо і зростаємо. І це добре. Щодо інших компаній, я точно знаю, що всі намагаються знаходити варіанти, закупати ті ж самі генератори, організовувати повністю все, що можна в офісних приміщеннях, хто ще залишився з офісними приміщеннями, бо багато компаній відмовились, бо це був певне навантаження на бюджет компанії.
Але от ті, у кого є офіси, вони максимально їх намагаються перетворити на такі пункти незламності. Ми саме також це зробили, і у нас також була пропозиція для наших учасників команди, якщо у вас є ваші родичі, які працюють і потерпають також від відключень електроенергії, будь ласка, запрошуйте їх до нас в офіс. У нас також от є такий момент, що ми можемо допомагати саме таким чином людям. І намагаємось стояти, як ще. У нас немає інших варіантів. Тобто Starlink і генератори тижні рятують. Все ж, дуже дякую вам. Наш ефірний час закінчується. Чого б вам хотілося побажати наостанок IT-сфері, в цілому українцям, в цей переможний для нас рік? Так, IT-компаніям я дуже хочу побажати зберігати оце гасло вижити та встояти і за можливості наростити обсяги і тим самим підтримувати економіку. Зберегти оці темпи і нарощувати ці темпи, бо мені здається, у нас є на то можливість. А кожному українцю я бажаю сили та терпіння, психологічної сили в першу чергу, бо це дуже непросто проживати те все, що ми наразі проживаємо від всіх цих бомбардувань до певних моментів по робочих процесах, бо ну, стосунки людські, вони нікуди не ділись, і ми все також десь там сперечаємось і таке інше. Тож сил, терпіння і абсолютної віри в нашу перемогу, в наших захисників і максимально сприяти допомозі ним. Працювати, отримувати зарплатню, ходити до кафе, купувати собі каву, тим самим підтримуючи малий та середній бізнес, купувати собі одяг, замовляти послуги, бо це і є циркуляція наших активів і підтримка нашої економіці. І віра в нашу перемогу, бо ми переможемо. Дякую. Я мало не забула вас запитати, чи не найголовніше. Чи ніхто з ваших співробітників не постраждав в теракті 14 січня? Слава Богу, ні, але це, слава Богу, таке, знаєте, ну, бо дуже багато людей постраждало. Але я можу сказати, що багато знайомих, чи близьких друзів, чи навіть родичів, вони або живуть, або десь там поряд є в цьому будинку. І так, це страшно. Тримаємося. Гуртуємося. Я дуже дякую вам за спілкування. Я нагадую, що ми сьогодні говорили з директоркою IT-компанії Comparus.ua та учасницею наглядових рад IT Дніпро Ком'юніті та громадської організації «Активна громада» Іриною Шмідт про сферу IT в Україні, як вона розвивається у світі, як вона тримається, фантастично тримається і попри все розвивається в Україні. Анна Грабанчук, дякую, що нас дивилися.